9:00 на годинниках. В студії Анна Мірошниченко. Говоримо про те, як минає доба в Україні. Тож 117-й день повномасштабної війни російські війська продовжують обстрілювати з артилерії та авіації мирні українські міста і не полишають спроб захопити схід України. За даними Генштабу, найгарячіше минулої доби було на Сєвєродонецькому та Бахмутському напрямках. Російський агресор здійснив артилерійські обстріли в районі населеного пункту Середина-Буда Сумської області. На Слобожанському напрямку противник завдав авіаційного удару та здійснив артилерійський обстріл в районах населених пунктів Тимофіївка та Морозова долина. Противник інтенсивно обстрілював з артилерії райони населених пунктів Козача Лопань, Малі Проходи, Дементіївка, Петрівка, Верхній Салтів, Рубіжне та околиці міста Харкова. На Сєвєродонецькому напрямку противник обстрілював із ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Лисичанськ, Сиротине, Воронове, Борівське, Біла Гора, Устинівка, Мирна Долина та Тошківка. Та завдав авіаційних ударів парами літаків Су-25 поблизу Білої Гори та Мирної Долини. Тривають бойові дії за встановлення повного контролю над містом Сєвєродонецьк. На Бахмутському напрямку протягом доби ворог здійснював обстріли із ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню в районах населених пунктів Оріхове, Золоте-3, Миколаївка, Берестове, Білогорівка, Яковлівка, Покровське, Клинове, Зайцеве і Нью-Йорк. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційного удару двома літаками Су-25 в районі населеного пункту Пришип та ракетного удару у районі населеного пункту Маяки. На Авдіївському напрямку ворог завдав авіаційних ударів літаками Су-25 в районах населених пунктів Шевченко та Вугледар. Ворог вночі атакував Дніпропетровську область. В ніч з нічними обстрілами минуло.